Це Кирилко, учень 5 класу, і він вже більше 3 років займається плаванням та досяг колосальних результатів. Любов до цього виду спорту у нього з'явилася завдяки батькам. Я завжди хотіла, щоб він займався плаванням, напевно, із-за того, що є вада лівої ручки, ну і щоб допомогти у розвитку цій ручці. Була така один раз ситуація, що перший рік, коли він займався, і от були на авангарді змагання, він ще лише починав, і він ніякої місце не зайняв. Він плакав у басейні, що чому є медалі, а в нього нема. Ну і тоді батьки почали Тетяну Григорівну, та дайте йому медаль. А вона з таким, що мене ніхто не заставить дати медаль, будь-якій дитині треба заслужити. Батьки кажуть, можливо, саме це і стало поштовхом до розвитку у цьому виді спорту. Кирилко розповідає, його улюблений стиль плавання – батерфляй. Хлопчик поділився з нами враженнями про свої крайні змагання. Я вплив 6 дистанцій, 50 метрів вільний стиль, 50 метрів батерфляй, 50 метрів бразом, 50 метрів на спині та 100 метрів комплекс і 100 метрів на спині. Я на всіх 6 запливах зайняв місце. По секрету Кирилко розповів нам, хто ж є його прикладом у цьому виді спорту. І це український плавець Михайло Романчук. Мені сподобалося, як він плаває. Він на цих Олімпійських іграх поставив олімпійський рекорд на 800 метрів вольним стилем. Пані Тетяна, тренер з плавання, каже, щоб досягти успіху у будь-якому виді спорту, важливо батькам та тренеру працювати у тандемі, а спортсмен має володіти багатьма якостями. Хлопчик має такі риси мати, як терпіння, видержувати складні навантаження, не шкодувати себе, терпіти боль. Це все є в Кирилові. Слідуюча складова – це його команда. Одна дитина не може тренуватись. Мають бути спарінг-патріоники, які діляться оцею тяжкою працею. І ця праця тоді не така важка, якщо вони працюють разом. Із великим захопленням Кирилко розповів нам про те, як зробив те, на що наважиться не кожен – заплив на дистанцію 10 кілометрів. Дистанція 10 кілометрів дуже важка. Там ми плили це на басейну «Авангард», він 50 метрів. Якщо вважати по 100 метрів туди-назад, якщо це один раз, то виходить 100 раз. Час 3 години, там 8 або 7 минут. Що цікаво, у родині 3 дітей і всі займаються плаванням. Окрім цього виду спорту, Кирилко ще займається і бойовим самбо, також полюбляє футбол. Але батьки кажуть, найбільші сподівання зараз саме на досягнення у плаванні. Ми зараз хочемо готуватися по паралімпійському виду. Хочемо вийти в збірну і виступати. А на даний момент, що стосується його даних, він є абсолютним чемпіоном серед всіх діток. И в одном, и во втором виде. И сейчас сравнивали просто его показатели, время, которое он показывает, и если в паралимпийском, то он выходит очень на хороший уровень. Тож пишаємося мукачевським юним спортсменом і бажаємо йому досягти усіх поставлених цілей.